Пані та панове! Сьогодні в мене в гостях пан Віктор Андрієнко. Вітаю вас. Ви просто людина оркестру. Ви починали як каскадер. Ну, в принципі, це теж актор. Починав не як каскадер, як кулінар-кондитер я починав. Господі, це коли було? Біля театру Щорса, ну, театр Магара зараз, там досі стоїть кафешка, а там був кондитерський цех, і я працював з потрясаючим майстром Павел Яключем. Алкоголік, але шикарний майстер. Дуже. Андрієнко зробить нам сніданок. Все, пішов. Давай. Потім був монтувальником сцени у тому ж театрі Щорса. Працював. Професія каскадера мене зацікавила, тому що я був підготовлений. Падати я вміг. Я граю роль спіни актора, як казалось. Так. Да. Ні, я зіграв руки, Фаради, я сказав попу Джерханяна. Все у мене було таке, все веселе, як кажу. Ти знаєш, що? Я є професія, я актор. А ви будете замість мене падати і пригати. Ми зробити повинні таке шоу, щоб наше телебачення перевернулося в гробу. Досі воно роботає. Субота, 4 листопада, 11 година, 9 канал.